Вітаю всіх телеглядачів М-Студіо. В ефірі в нас програма «Діалоги». І сьогодні в нас в гостях фронтмен гурту «High Waves» Мирослав Гала. Вітаю, Мирослав. Привіт. Розкажіть, будь ласка, а як давно ви займаєтеся музикою? І розкажіть трошки про свою групу. Музикою займаюся з самого дитинства. Я багато років ходив на хор місцевих хлопчиків-дівчинок. З ним подорожував багато по Європі. І потім вже в процесі свого навчання в Ужгороді я трішечки виконував різну музику, різну попсу. І потім щось мені так включило і такий «давайте жиляк». І почав слухати рок, метал, металкор і тому подобне. Група у нас молода. Багато ми ще не встигли зробити, але все попереду. Наразі ми випустили свій перший реліз «What I Am». Пісня була написана ще 2 січня 2021 року. Всім розказую цю історію, що коли у всіх 2020 був максимально поганий, в мене був він максимально поганий, я такий собі налаштував, що от прийде 2021 і все буде окей. І от на другий день 2021 я написав пісню, і яку ми згодом випустили. Угу. Крім того, що ви співаєте, ви ще граєте на якихось музичних інструментах, так? Я граю на фортепіано, теж завдяки школі хлопчиків-тайників. Там я навчався теж 9 років на фортепіано і зараз граю. То коли все-таки утворилася ваша група? Група утворилася більше 2-3 років назад, але вона була, як скажімо, другим проектом, мала іншу назву, інших учасників. І ми в основному грали кавери, і весь час я хотів надо своє, і от ми дійшли до свого. Хто вас підтримував в розробці такого проекту? І хто був ініціатором утворення власне групи? Ініціатором був в основному я. Підтримував, чесно кажучи, навіть не знаю, хто підтримував. Чисто ми своїми силами, бажаннями хотіли це зробити. А в якому жанрі зараз ви виступаєте? Це альтернативний рок, металкор. І в основному ці жанри, і ми їх варіюємо, тому що зараз на професійній сцені, грубо кажучи, от такого поняття його немає. Воно кожен гурт додає свої фішки, якийсь свій стиль і своє звучання. Угу. Розглядаєте це як хобі, чи все-таки плануєте професійно займатися, професійно розвивати свою групу і виходити на велику сцену? Перший час це для всіх є хобі, але всі прагнуть до того, щоб хобі переросло в роботу, скажімо. Тому що всім відомо, що якщо ти займаєшся тою справою, яка тобі подобається, а ще приносить прибуток, то це просто те, для чого ти живеш. Розкажіть, будь ласка, про учасників вашої групи. Як ви зібралися разом? Що вас об'єднує? Зібралися ми разом всі по різним причинам, в різний період нашого життя. Всі учасники нашої групи є старшими за мене, так як мені 19, всім там по 23-24. У нас є Роберт – гітарист, у нас є Даніель – гітарист. Вони просто лучі на Закарпатті, навіть так скажу. Барабанчик у нас був один період, довгий період у нас був один, але через те, що в нього, грубо кажучи, пропадало бажання, то ми зараз взяли сесійного барабанчика з Ужгорода із групи «Siberia Sun» і басист Іларіон. Але його зараз забрали в армію. Да, драматична історія. І в основному ми всі слухаємо однаку музику. Тобто вам зараз не вистачає в групі басиста, я так розумію? На даний час так. Як активно проходять пошуки? Та заміняти його ми не дуже плануємо. Ми чекаємо, поки він прийде. Чисто якщо у нас будуть якісь зараз концерти, то щоб когось сесійного теж взяти. Чисто на 2-3 концерти.
Це все. Я так розумію, все-таки основним натхненником є ви. От скажіть, будь ласка, напевно, що так. вас надихає? Ой, це дуже складне питання. Я кожен вечір, коли приходжу додому, кожний раз спробую знайти щось в своїй голові, щось нове, якийсь новий поштовх музичний і щось з цього зробити. Але останнім часом нема такого, щоб прийшов, ага, треба, ну давай так, так, так. Воно кожен раз зміняється і кожен раз музика в голові інша. Але загалом пишу про все. Ну, пісні у вас англомовні, правильно? Так. Тобто ви самостійно добре володієте англійською, так? Відносно так. Угу. І плануєте в такому ж ритмі і продовжувати написання? Так, ми зараз, більшість пісень у нас англомовні, готується одна україномовна. І я би хотів насправді спробувати щось російською. А от розкажіть трошки про пісню, яка у вас вже вийшла. What I am. Пісня – це як, я пам'ятаю, ми десь були, сиділи з хлопцями і писали собі, давайте прям чітко напишемо, про що пісня. Але такого поняття в нас немає і дотепер. Багато хто ну, саме слухає або читає текст, вкладає в це свій сенс. А першоначальний мій сенс, який я вкладував, це той момент в житті, коли все погане закінчується і все хороше тільки починається. Як 2020-2021. Тобто на написання пісень фактично впливають зовнішні обставини, вам потрібно настрій, потрібно натхнення. Відносно так. Ну, взагалі композитори пишуть музику зсередини і дуже важливо, яка буря всередині, скажу так. А от композиції, які зараз тільки в проєкті, розкажіть трошки про них, про що це буде і як скоро нам слід очікувати виходу цих пісень? Ну, наразі ми працюємо над піснею «Why Did You Stop?». Це про невзаємне кохання, ну, всім відома тема. І інші пісні дають собою більш такий драматичний характер, під який можна, ну, коли слухати, то просто, щоб виривало серце. Але після того в кінці обов'язково має бути все окей, і серце повертається назад. Угу. Ваші слухачі, а контент, кого в середньому складається? Це молодь? Чи її старші теж слухають? В основному це, ну, приблизно від 14 до 40, напевно, років. Але є такі, що і старші слухають, є, що й більш молодші. Я стараюсь писати музику, яка буде подобатись всім. Особливо важливий елемент в пісні – це приспів, який має обов'язково запам'ятовуватись. Як ви взаємодієте зі своїми слухачами? Маєте свої соціальні сторінки в соціальних мережах? Так, от тут ви можете підписатися. У нас зараз контентом трішки біда, але ми над цим працюємо. І в основному, ну, ми з нашими слухачами дуже в тісних відносинах, тому що це паралельно і наші друзі, і якісь знайомі, і навіть якщо не знайомі, ми все одно підтримуємо якось зв'язок. В основному робили різні giveaway, чисто щоб порадувати своїх слухачів. І інколи, навіть скажу по секрету, кидаємо демки пісень, типу, послухай, як тобі, і просимо відгук, тому що в основному від відгуку ми далі будуємо, як будувати пісню. А назва вашої групи, як вона утворилась? Чи довго сперечалися, чи одразу знали, як ви будете називатися? Та, безумовно, були суперечки. Взагалі цю назву придумав наш колишній барабанщик K-Waves. Ми чисто такі, ну окей, хай буде так. І там і логотип були придумали, і якось там асоціації додавали. Взагалі високі хвилі саме на Закарпатті
де, грубо кажучи, нема моря, океанів, все одно можна поєднувати, тому що я в своїй голові побудував таку штуку, як хвилі різних емоцій. І я, грубо кажучи, на емоціях стараюся будувати всю музику. Якісь емоції, які близькі кожній людині, які вона слухає там ту чи іншу пісню і така, так, от таке було. Тобто всі має підходити текст, по суті, кожен має текст, його розуміти. Так. Текст і загалом, скажімо, звучання музики, який в неї настрій, так відносно і відчувається. Угу. А як щодо концертів? Де вам доводилося виступати, де вам найчастіше доводиться виступати? І чи карантин якось повпливав на кількість ваших концертів, виступів? Ну, карантин, скажімо, всім завадив трошки і повиступати, і в різних аспектах. Ми виступали, в основному це було Жорт Мукачево, але в подальшому ми плануємо вийти і на український рівень, на різні фести. І пробуємо потрошку вже думати щось за, як мінімум, ближню Європу, щось пробувати ще й там. Виступали так, в основному у Жорт Мукачево, це, скажімо, наша публіка, яка звикла на закарпатський діалект-рок, але, чесно кажучи, я не дуже підтримую постійний лише діалект-рок, тому що в нас і своєї культури, і багато, тому що ми живемо в такому регіоні, де поширена досить культура для інших областей, і це окей для них. А я знаю дуже багато людей, які слухають рок, але коли його тут у нас не подають, то особливо нічого й слухати. Але я знаю, що, допустимо, там прийде якийсь на концерт якась відома група українська, або ж не українська, то все одно люди прийдуть, бо багато людей слухає рок. А як щодо каверів? Кого ви найбільше любите переспівувати і кого найбільше виходить, що найбільше популярністю користується? Ну, дуже багато хто казав, що наша музика є схожою на Linkin Park раній, але у нас якби є і елементи Linkin Park, скажімо так, і в загальної сцени. Я подобаю дуже групу Bring Me The Horizon. Це англічани, Architects, теж англічани. Взагалом різного роду музики, і панк-рок, і поп-панк, і альтернативний рок, і метал-кор. Загалом кожен має якісь свої фішки. Каверимо в основному Linkin Park, можливо, якщо з українських якийсь Торвальд, або ж там One Night Inside теж. А фінансова сторона? Для того, щоб існувати, щоб працювати, звісно, потрібні кошти, так? Звідки ви їх берете? Ну, в основному це наші кармани. Ну, до початку, як і будь-який бізнес, музика – це те, куди треба вкласти гроші, щоб потім якось їх відшкодовувати. Там концертами чи альбомами. Але музика – це досить дорого. Тим паче у нас. Тобто наразі, на сьогоднішній день, це все самостійні витрати, так? Так. Угу. А в якому напрямку все-таки плануєте розвивати далі свою творчість найближчим часом? Найближчим часом ми плануємо дописати пісні, випустити їх. Потім ще декілька пісень випустити, щоб вже був альбом повноцінний, повноформатний, з яким можна і повиступати. Правильно б треба зробити кліпи, щоб добре розповсюджувати відеоконтент. Хочемо спробувати дуже мою нелюбиму штуку – TikTok. Пробувати, може зайде, може не зайде, але чому б ні, пробувати варто. Ближайшим часом це пісні, кліпи і концерти. Ну, тобто вам потрібно популяризувати свою групу, так? Вийти на новий рівень? Так.
Ну і наостанок ще би хотіли побажати нашим телеглядачам на що звернути їхню увагу. Ну, телеглядачі, хочу звернути вашу увагу все ж таки не тільки на нашу місцеву культуру, а й на культуру різних областей і також на культуру різних країн. Тому що в кожній країні є і свої і групи, якщо ми говоримо про рок, так і своя культура, яку автори вкладають в свою музику, і вона справді варта вашої уваги. А загалом можете підписуватись в інстаграмах, фейсбуках і всіх новітніх молодіжних штуках. Дякуємо, Мирослав. Нагадую, що це була програма «Діалоги». В гостях у нас фронтмен гурту «High Waves» Мирослав Гала. До зустрічі на цьому ж телеканалі.